Був люблячим батьком, чоловіком та дідусем, а головне – справжнім патріотом своєї держави. Вірив у її світле майбутнє та до останнього подиху боровся за нього. Саме таким близькі та друзі запам'ятали патрона. За життя Владислав Швець був легендою патріотичного руху на Закарпатті. Чоловік створив та проводив вишколи для молоді «Джура-прикордонник» та «Джура-десантник». Папа в перші дні ще поїхав, коли був наступ на Київ. Він от перший з тих, хто обороняв Київ, перший з тих, хто йшов освобождати Бучу і Ірпінь. Це був він ще в Карпатській Січі, добровольцем пішов. І він рішив їхати. Так от день, як він зустрівся з хлопцями з Карпатської Січі, і він поїхав на оборону Києва. В тому середині літа, чи на початку літа, якщо не помиляюся, він призвався в ЗСУ. Це була частина 40-64, бів до раю не впускають. Ще далекий 2014 рік змінив життя Владислава зі звичного мирного на тривожне. Вже тоді герой пішов боронити батьківщину в зону АТО. За час повномасштабного вторгнення Владислав звільняв Київщину від окупантів. Потім, як кадровий військовий, вступив до лав ЗСУ та продовжував боронити державу від агресора. Для мене було це очевидний факт, що він поїде. Я ще не думала, що... Я думала, що він це верне. Так стало, що він це вернув на щитове. Із вересня 2022 року патрон займався бойовою підготовкою нової стрілецької частини. А протягом останніх днів, будучи заступником командира батальйону, керував ділянкою оборони в районі Бахмута. Там і обірвалося життя захисника. Трапилось це 3 січня 2023 року. Під Бахмутом це нульовка була. Прильот в них. Він один, хто загинув. Їх там було. І хлопці, не пам'ятаю, яка точна кількість, і машина, дребізки, був прильот. Ксенія, молодша дочка у родині, розповідає, що з батьком мала особливий зв'язок. Попри те, що дівчина тендітна, завжди їздила з татом на вишкіл юних українців. Перший раз я з ним поїхала, саме якщо на джуру, то це було в 17-му році, це джура-прикордонник у Житомирській області, вона відбувалася. Не знаю, це так припало у душу, так і говорить. Тобі або джура сподобається, і що ти без неї не зможеш жити, або ти раз поїдеш і більше ніколи не повернешся. Дівчина і сьогодні продовжує справу, любов до якої їй привив тато. Каже, виховуючи українську молодь, завжди відчуває його присутність. Їх і вчити не треба, вони вже приходять свідомими, вони вже знають, на що вони їдуть, бо це мені це до душі лежить. У пам'ять про батька Ксенія долучилася до мистецької акції «Залізо, що вбиває». На уламках крилатих ракет потрібно було зобразити патріотичні малюнки. Робота стала для дівчини справді символічною. Адже саме така ракета і забрала в неї найдорожчу людину – батька. Мені запропонувала моя вчителька Тетяна Михайлівна Бартош. Це була виставка, яка подальшому відправилася за кордон до дня визволення Київської області. Для виставки Ксенія презентувала дві роботи. На першому уламку ракети зобразила дівчину, одягнуту у вишиванку, розшиту чорними нитками. На шиї українки – ланцюги, які розмальовані у колір прапору окупанта. На голові у неї вінок з калину і смужки в кольори нашого стягу. Раніше чорний колір на вишиванці не означав смуток, це означало радість. Я зобразила чорний колір, тому що вона тут нарешті освободила себе від цього всього загарбницька. Вона розірвала цю цеп, ланцюг цей. Та найскладнішою роботою для дівчини стало зобразити тата. У неї Ксенія вклала весь свій біль, а головне – вдячність українським захисникам, що стали небесними охоронцями для України. За короткий термін іще одну роботу, яка мені дуже близька до душі. Я зобразила на ній вже погибшого героя України. Спочатку це просто мав бути якийсь військовий з крилами, з мечем. І статуру я брала свого батька за основу. Це як всі хлопці, які віддали життя за нашу батьківщину. Ну, і як окремо і мій папа. Небесний ангел-охоронець України. Я так назвала роботу до нього, бо він вже... Вони вже як... Захищають Україну з неба. Да, вони вже як захищають Україну з неба, і тому в нього крила, щит і меч.
Виставка з оздобленими уламками снарядів та ракет мандрувала спочатку Україною, а згодом відправилась за кордон. Важливо, щоб показати свою історію та емоції, які я переживаю і переживала під час повномасштабного вторгнення. Ми показуємо це за допомогою фарби, куска желіза, що вбиває.